вже все тендерами роблять. Немає кумів і сватів. Як тільки виграє, так відразу мене хоче, що я повернувся. Ну повернись, Ростік! Повернись! Повернись! Я за тобою сумую! Сказав мій начальник голосом Ляшка. Лідер радикальної партії. Бачите, навіть в селах ці світофори. Оце добиває. Це мені дуже не подобається. Жартую, дуже подобається. Це порядок руху. Немає тракторів, друзі, бачите, ніде. Доволі таке охайне село біля Саутгемптона, називається Ромзі. Це як село, таке як селище, я сказав би, не село, а селище, як по нашим міркам брати. І збирається така невеличка пробочка. Low Bridge. Сподіваюсь, що це... що ні, не придеться в цьому ці пробці стояти весь час. Бо такий втомлений після роботи сьогодні. Бо працював вже і руками, і ногами, ну і головою трошки. Напарник мій ще десь там на своїх, своїй відпустці. Ще в Турції не повернувся. Тому сьогодні мусив сам все робити. Завжди легше вдвох. Підняти щось це тяжке, то вдвох легше, ніж самому. Надарувати собі пупок. О, я тут повертаю вліво. Thanks God for that! Чекає то. Каже, чекає. О, такі провулочки, провулочки сільські. Друзі, ну, ті, хто в Англії мешкає давно, вони ж їм просто приїлися ці дома, доми з червоної цели. І за перше, що звертають увагу поляки, які приїжджають до Англії, на ці доми з червоної цегли. Це нікому не подобається, мені теж. Взагалі не дуже подобається червона цегла. Я люблю таке, яка така елевація зроблена, як фасад. Такою шубою та затягнений кремовою. Мені таке більш до вподоби. Як вам страшно по лівій стороні їхати, а? О, тут такий взагалі бридкий домик по лівій стороні проїхали. Дуже бридкий. Такий як City Council, як соціальні домки. Ну так виглядає це все. Можливо, не соціальні, тільки колись, можливо, то були соціальні домки, які там викупили люди. Зараз мешкає. Бракує тієї купи гною коло дому, коло подвір'я. Десь там купи піску по другій стороні, або десь така причепа, така, щоб стояла, знаєте, як у нас в селах. Оцього бракує. Не відчувається батьківщина взагалі. Бездуховно. Ну їдь же автобус, їдь. О, май. Тут такі по лівій стороні домики більш такі менш пристойні, покажу вам. О, бачите там, о, такі домики, о, там, бачите. Повернув камеру на силу, так взагалі вона не любить, як таке це, що це роблю з нею. Мій Osmo Pocket. Кишеньковий Osmo. О, там пробка. Ну добре, мене так GPS навігатор проводить. Щоб я оминув усі пробки і доїхав додому без пробок.
Це відео, скоріш всього, залите на мій канал другий, де немає, ну, який немає, або мало, дуже мало має стосунків до політики. Тут таке, про життя в Великій Британії. А життя таке, друзі. Не дуже легке воно, як всім видається з України, особливо. Думаю, що до Великої Британії приїжджають з великими кошами, з мішками збирати гроші. Ой, ні. Багато хто мені каже, приїдь до України, поживи тут в Україні, потім побачиш, як там хвалить там когось там з політиків. А я скажу вам так, а ви приїдьте до Англії, поживіть тут, знайдіть собі роботу з вашим язиком, з вашою мовою, так? Знайдіть собі роботу, знайдіть собі житло і спробуйте заробити грошей. Так, дороги добрі, інфраструктура, все є, це добре. Але зарплати, якщо хочеш, ну, якщо ти дуже добрий спеціаліст і без язика, без мови англійської, то дуже тяжко знайти роботу, я вам скажу так, дуже тяжко. Яким би добрим спеціалістом не були, скоріше всього, це скінчиться тим, що будете працювати в бригаді якогось там гастарбайтера, який тут давненько вже в Англії мешкає, так само, як, ну, таких як я, наприклад, так? І ми будемо платити те, що він вважає добрими грошима для вас. Я в Англії давненько вже, так? Тому себе чую тут як вдома. Тому я не нарікаю на роботу і на оплату праці. Бо я так взагалі, так щиро сказати, то в Україні працював тільки під час студентства свого, як я там, ну, підпрацьовував там на тих базах.